Наші спеціалісти обов'язково залучені до розробки нових приладів, штучних органів – це серце, це суглоби. З вересня на фізичному факультеті УЖНУ запроваджують нову спеціальність – біомедичну інженерію. Це третій вуз в Україні, де будуть готувати таких спеціалістів. Хоча запит на фахівців більше 6 000. Робота у сферах медицини та в провідних інститутах. Практика в лікарнях краю, Словаччини та Угорщини. Навчатиме професорсько-викладацький склад біологічного, медичного та фізичного факультетів. Наукова база, крім теорії, прилади фізфаку. На експериментальній установі разом зі спектрофотометром вивчають базові фізичні процеси, які проходять в космосі. Проводимо на цій експериментальній установці, утворюємо біомолекули у вільному стані, це амінокислоти, це складові частини ДНК, РНК, і дивимося, як ці молекули взаємодіють із потоками частинок, електронами, протонами. На факультеті також діє програма біотехнології, яку виграли вчені факультету. Тож студенти-біоінженери зможуть комплексно вивчати курс та писати дипломні під час дослідів на основі створеного молодими науковцями сучасного приладу. Ми розробили прилад, який дозволяє керувати ростом, розвитком, фотосинтезом рослин, а також збільшує врожайність даних рослин. Всі студенти, які будуть в нас навчатися, будуть у нас співпрацювати з науковцями і будуть досліджувати різні спектральні характеристики різних там неефективних елементів. На кафедрі квантоелектроніки майже півстоліття успішно, каже декан Володимир Лазур, проводять досліди з розсіювання заряджених частинок на біомолекулах. Вони входять до складу вітамінів та лікарських препаратів. Простими словами, кінцева мета – регенерувати людські клітини, що на Заході вже давно вивчають. Це спростить та покращить методи лікування складних захворювань. Зможемо спочатку пучками елементарних частинок, адронами, знешкоджувати ракові пухлини і на місці їх, маніпулюючи атомами, а ця наука називається атомних і молекулярних кластерів, відтворювати окремі частини людського тіла. Для вступу на біоінженерію абітурієнтам потрібен сертифікат ЗНО зі складання, крім обов'язкової української мови та літератури, біології, а також на вибір математика чи хімія. Поки що запит 180 студентів. Цьогоріч очікують на 45 вступників. Навчання тільки на стаціонарі та контракті. Вартість біля 9 000 гривень. За 4 роки навчання диплом бакалавра, за ще 2 – диплом магістра.